На зв'язку зі студією нашої програми моя колега Катерина Лисенко. Вона сьогодні працює у штабі «Батьківщини». Катю, я тебе вітаю. Скажи, які враження від цих виборів у Юлії Тимошенко? Передаю тобі слово. Вітаю, Олексій. Насправді вражень Юлії Тимошенко ми поки що не почули. Ми чекаємо на прес-конференцію першої п'ятірки і самої Юлії Тимошенко. Тут як такого штабу немає, все сконцентровано навколо прес-конференції. Єдине, що зараз можу сказати з приводу голосування, це оцінка партії очима Батьківщини. Партія фіксувала сьогодні порушення по всій країні. Це і підкуп виборців, це і винос бюлетенів за межі дільниць, спроби дати хабаря керівникам ДВК. Зараз з хвилини на хвилину ми чекаємо, що Юлія Тимошенко та перша п'ятірка представники партії «Батьківщина» вийдуть, скажуть свої оцінки, скажуть своє враження від ходу голосування та почуємо, які в них плани на майбутнє. Тож ще зв'яжемося. Олексію.